дорого, и в прошлом на наши зарплаты и в этом, и в том тяжело, очень тяжело. Недешево, я вам хочу сказать. Мы с прошлого года, например, не покупали себе брюки, у нас остались брюки, ну и пиджак остался. А так, в принципе, туфли 1500, чтобы его одеть нормальные кожаные. Скільки ж коштує одягти старшокласника до школи цього року? Наша знімальна група вирішила особисто це перевірити і вирушила на місцеві ринки. Примірятися до цін розпочали з найбільш популярного товару – штанів. Є брюки класика, брюки, які джинсового крою, і джинси. Це Турція, вона йде і 650, і 600, і 700. В общем, в зависимості від закупки. Купувати костюм чи окремо піджак зі штанами – обирати кожному, але й тут на гаманці батьків чатуватиме розчарування. Доведеться викласти мінімум 1000 гривень. Костюмчики – від 650 гривень, ну і до 1500, ось так, смотря що. Ну, ребята модненькі, вони стараються, зараз дуже модельки в кежуал моді. Теж від 1000 до 1500, такий діапазончик піджачка. Обов'язковим атрибутом шкільної форми є сорочка. Однієї буде замало, тому готуйте не 1 сотню гривень. Є і 300. Есть и 250 короткий рукав, есть 370, 380, 430. Все зависит от, наверное, да, обработки, от закупки. Если у меня нормальные, а есть, конечно, очень дорого. И 600, и 700. Зробимо перший підсумок. Стандартні шкільні штани коштуватимуть від 400 до 800 гривень. За сорочку доведеться викласти мінімум 250 гривень. Ціна костюму – від 1500 гривень. Окремо піджак коштує від 1000. Якщо вашому старшокласнику необхідне взуття, то, дорогі батьки, готуйте свої гаманці. За одну якісну шкіряну пару доведеться викласти щонайменше 1500 гривень. Проте продавці підказують, як заощадити, і пропонують бюджетніші варіанти. Це йдуть від 600 до 750 гривень. Это и классика, и спортивный. Есть дорогая классика, которая стоит 800-850 гривень. Так от, а є і дешевле. Останній та не менш важливий атрибут шкільного дрес-коду старшокласника – краватка. Скільки ж коштує цей стильний елемент? Галстуки, ну, для старшокласників, ну, десь порядка 130-160 гривень. Дуже люблять бабочки. Бабочки у нас по 100 гривень, да, всякі різні, комбінірувані, трикотажні. Дуже багато цікавого, великий вибір. Підсумуємо. Чоловічі штани коштують мінімум від 400 до 800 гривень. Ціна сорочки також коливається – від 200 до 700 гривень. Окремо піджак коштує від 1000 гривень, а якщо брати костюм, то тут ціна підростає – 1500 і більше. Взуття також можна обрати на будь-який смак і ціну, та мінімум, на який можете розраховувати – від 600 гривень. А якщо старшокласник забажає краватку чи метелика, то тут доведеться викласти ще плюс 150 гривень. Якщо занадто не витрачатися, то повний шкільний комплект батькам старшокласника коштуватиме приблизно 2,5 тисячі гривень. Якщо ж не економити, то зібрати дитину до школи влетить у копієчку – понад 5 тисяч гривень. І це далеко не межа. Не на камеру продавці запевняють, про ціни на жіночий одяг навіть і говорити не варто. Одягти до школи старшокласницю коштує в рази дорожче. Анастасія Юрченко, Максим Прудкун, телеканал «Херсон Плюс».